Є люди, які творять історію. Одним з таких був і Георгій Петрук Попик. Він ініціював створення першої в Україні Тернопільської краєвої організації Народного руху України, яка стала передвісником кардинальних змін на зорі незалежності нашої держави. Петрук Попик був одним з тих, хто не побоявся наслідків і діяв всупереч обставинам. Це був час, коли українська інтелігенція зуміла розбудити та об'єднати українське суспільство. Недарма, попри дощову погоду, на відкриття меморіального знаку діячеві зібралося багато вдячних тернополян, друзів та близьких. Під куполом українського неба завжевріла надія незалежності української держави. І, власне, ті люди, котрі відчули цю ідею, тут, у Тернополі, найбільше це відчув Георгій Петрук Попик. Він, власне, так судилося, так йому доля, напевно, з Господньої волі, він утворив в Тернополі першу краєву організацію Народного руху України. Але ця людина не тільки першу краєву організацію Народного руху України утворила, вона утворила першу організацію спілки художників, обласну організацію. І, власне, велика його заслуга в тому, що ми маємо сьогодні незалежність. Георгій Петрук Попик за професією був лікарем, але водночас він відомий як український поет, прозаїк, публіцист та громадський діяч. Окремі поезії перекладені багатьма мовами світу. Твори публіцистичного спрямування друкувалися у різноманітних часописах, а на його вірші композитори записали близько 50 музичних творів. Петрук Попик був першим очільником Тернопільської організації Національної спілки письменників України. Письменницька організація, Тернопільська обласна організація Національної спілки письменників, запросила всіх наших членів для вшанування першого голови нашої організації. І якось символічно, що на цю вість таку в Тернополі виведена Петрук Попик, Франко, Герета. От така вість нашої вже історії, яку багато хто пам'ятає. І для нас, для письменників, перш за все, це постать, яка розпочинала організаційні моменти. Георгій Петрук Попик – лауреат премії імені братів Лепких та імені Уласа Самчука, дипломант у номінації «Книга року», нагороджений орденом за заслуги третього ступеня та вищою нагрудною відзнакою Народного руху України за заслуги перед українським народом другого ступеня. Також Георгій Петрук Попик був добрим батьком та чуйним сім'янином. Мені це як велика повага, то хоч хтось буде пам'ятати мого прадіда. До 85-річчя від дня народження Георгія Петрука Попика ми запланували ряд заходів. Серед них дуже тішить мене, сім'ю, родину, то я думаю, що і Тернопільщину, і земляків батька – це видання абсолютно нової книжки «У кігтях білого орла». Запрошую всіх тернополян відвідати десь Майдан перед приміщенням Народного руху по вулиці Сагайдачного, 10, і оцінити творіння Олеся Маляра, меморіальну дошку, і помолитися за душу мого батька.